Обережний Олексій. На минулій сесії Бердичівської міської ради через неефективне та недоцільне, на мою думку, перебування Сергія Орлюка на посаді міського голови, запропонував йому написати заяву і припинити цю ганьбу. Причини вже очевидні багатьом бердичівлянам. Про бездіяльність міського голови мені систематично говорять бердичівляни на автобусній зупинці, при зустрічі на вулиці, при спілкуванні за кавою. Знаю, що про це говорять вже тривалий час і на кухнях. Спочатку Орлюк не хотів коментувати, потім захотів і почалася істерика. Неконструктивна риторика в стилі «сам дурак» – мабуть, єдине, що будуть чути бердичівляни до кінця його каденції, коли вказуватимуть міському голові на хронічно невирішувані проблеми у місті. Дивіться повне відео, як Сергій Орлюк реагує на цілком конструктивні для міста та громади пропозиції. Панове депутати, шановна громада, власне, ми бачимо ситуацію, що попереднє наше засідання сесії відбулося трошки більше, ніж 20 днів тому. І що відбулося за цей період? Відбулася резонансна судова справа, яка розійшлася дійсно по всій Україні, про яку це просто ганьба для міста. Відсторонені безпосередньо посадовці, причому з вищого керівництва міської ради, це теж очевидно. Якщо це відбулося за рішенням суду, то не просто так. Крім того, ми маємо досі, здається, карантинні обмеження по цілому мікрорайону м'ясокомбінату з приводу скажених псів. Теж жахливий випадок, коли жінка змогла виїхати з Маріуполя, але померла фактично у нас. Від сказу це просто немислима ситуація. Ми зараз бачимо питання, як розглядається на нашій сесії. Хронічне питання вже з ЖЕКом, яке абсолютно перетворено на якусь незрозумілу бовтанину, хто передають засоби і автомобілі, то власне не дають і незрозуміла взагалі ситуація. Знаєте, хронічні проблеми у місті просто не вирішуються, і ситуація дійшла просто до якогось такого вже колапсуючого стану, тому що в кожному з цих напрямків просто величезна катастрофа. І якоїсь ефективної роботи чи відіння, про яке нам розповідали з самого початку каденції, ми від міського керівництва не бачимо. Ви всі знаєте моє ставлення до попереднього керівництва і попередників тих. Але, панове, те, що зараз відбувається в місті, це просто... У мене немає слів. Я думаю, що слова дуже вдало підбирають наші містяни в коментарях в соціальних мережах. Бо вони про це говорять постійно. Сергій Валерійович, у мене до вас питання. Може, ви теж якби над цим задумаєтесь, може пора вже писати заяву та припинити цей колапс, який продовжується вже скоро буде в грудні місяці, 2 роки. Ви подумайте на це. Дякую. Та ні, заяву та звільнити це місто від цього ганьбиська. Як хочете. Я навіть не думаю. Мені не треба. Да. Ну, так я ж, мабуть, на зарплаті, як ви, правильно? Ви ж маєте керувати. Чи вам треба був Побережний, щоб вирішити питання собак? Лівандовську я бачу. Вам треба Побережний, щоб вирішити питання собак? Чи у вас мало чиновників? Вас я не бачу взагалі в тяжкі для місті часи. Ви запрошували? Ви хоча б один раз зателефонували? Якщо вам треба був Побережний особисто, для того, щоб вирішувати проблеми всього міста? Люди вийшли всі. Да. А хтось тільки говорить і пише. Да. І видається на те, що пише ОПЗЖ. ОПЗЖ? Так. Да. Ще питання. ОПЗЖ я в свою фракцію не забирав. Ви дивіться протокол персонального голосування. В чиїй фракції там ОПЗЖ? Тут коментарі, очевидно, зайві. Сергію Орлюку не вдалося стати ефективним міським головою Бердичева, бо бач, біля нього Побережного не було.
Мене радує таке своєрідне визнання провальної кадрової політики, але мені дуже сумно за моє рідне місто, яке бездарно витратило цілих 2 роки, які можна було використати для розвитку. Я не маю сумніву, що наступники Орлюка на посаді вже врахували його помилки і зробили висновки. Підписуйся на мій канал, і ми обов'язково разом повернемо гарну славу нашому рідному місту Бердичеву.